Харківський театр для дітей та юнацтва першим в Україні познайомив глядачів із творчістю англійської письменниці Беатрікс Поттер. Вистава «Уфті-туфті», прем'єра якої відбулася в театрі 14 березня, яскрава і добра історія про веселу дівчинку Люсі та їжачиху Уфті-туфті. Театр – ті люди, які створювали цей спектакль, і, безусловно, хвилюється зритель. Чому вони перший раз прийшли на спектакль? Їм самим цікаво, як же це буде. До «Уфті-туфті» йому жодного разу не доводилося робити спектаклі для трирічних дітей, зізнається режисер-постановник Олександр Ковшун. Так, перша однозначно. Це ж моя перша вистава на якості чи на посаді, як сказати краще, головного режисера театру. Але ніби так, поки що по тому, як сприймає глядацька зала, ніби нормально, дітям подобається. Щоб наша країна розвивалася в форматі європейському і світовому, ми маємо поміняти наших таких радянських, пострадянських персонажів в театрі на більш креативні, сучасні історії, які відбуваються скрізь. Тому що театр, ми якось законсервувалися в тому, в Леопольді, там, або ще в чому-небудь, там, в Репках, Шмепках якихось. Треба шукати інший матеріал, треба шукати інших авторів, треба шукати інші театральні засоби втілення на сцені. Батьки, які ходять з дітьми до театру, чинять дуже мудро, переконаний директор харківського ТЮЗу. Неможливо переоцінити позитивний вплив театру на розвиток особистості дитини. Они, когда приходят к нам в театр, они первый раз познают, что такое добро, как добро может победить зло. Приходя в наш театр, они видят определенную эстетику, которую они не увидят ни на телевидении, не увидят в больших, может быть, красивых, ярких, но шоу-программах. Ребенок выйдет из театра одухотворенным, а потом он станет добрым, а потом ему захочется сделать самому добро. И вот так шаг за шагом, мне кажется, из маленького человечка вырастет большой человек, человек с большой буквы. А 15 квітня харківський ТЮЗ запрошує на відкриття в театрі малої експериментальної сцени і на прем'єру спектаклю для дорослих глядачів виставу «Вся життя впереді» за романом французького письменника Еміля Ажара.